Ми сьогодні презентуємо інструмент, який дозволяє чернівчанам впливати на рішення влади. Це стало можливим завдяки тому, що був розроблений і прийнятий новий статут територіальної громади, де одним з додатком є саме розділ про електронні петиції. Сьогодні ми живемо в 21-му сторіччі, нові технології розповсюджуються у всі сфери нашого життя, і в тому числі в місцеве самоврядування, в електронне врядування. От одним із таких інструментів це стане електронні петиції. Це перший крок, тому що ми розуміємо, що з часом, із збільшенням, скажімо так, користувачів і мережі інтернет, і технічний прогрес дозволить, я думаю, що нам через цей інструмент, і, можливо, інший вдосконалений, проводити також і місцеві референдуми шляхом опитування думки чернівчан з важливих питань. Це і буде, скажімо так, та пряма демократія, то пряме місцеве самоврядування, про яке нам раніше доводилось тільки мріяти. Сьогодні 250 підписів достатньо для того, щоб органи місцевої влади в межах своїх повноважень розглядали підняті мешканцями питання, приймали відповідні рішення. Ну, більш детально я хотів би надати слово фахівцям і особливо подякувати команду наших айтішників під керівництвом Сергія, компанії LandGate за те, що вони зробили цей інструмент, зробили його безкоштовно, будучи соціально відповідальною компанією, розуміючи, що вони теж чернівчани, але переконаний, що в бюджеті на наступний рік, і ми також передбачаємо, що і пропозиції до бюджету мешканці також зможуть реалізовувати шляхом використання електронних петицій і інших інструментів, нам потрібно буде закладати кошти на все ж таки утримання і розвиток електронного врядування в Чернівцях. Ми це робимо для людей, перш за все, тому що люди, вони створюють ці петиції, вони їх підтримують, тому інтерфейс повинен бути максимально зручний для людей. А щодо функціонування, як працює електронні петиції і так далі, тут все досить просто. А ви заходите на головну сторінку Чернівецької міської ради, там є зліва така кнопочка «Електронні петиції», натискаєте її, відкривається сторінка звернень, у нас окрема така під ресурс, якщо бачите, в лінку звернення Чернівці.ua «Електронні петиції». А тут відкривається сторінка електронних петицій, де ви можете побачити положення про електронну петицію. До речі, подивитись його можна одразу онлайн, це вордівський документ, але у нас Word ініціалізується прямо на сайті. Кожна петиція повинна мати якийсь лист відповідь і так далі. Якісь пояснення, якщо вона збере голоси. Тому ми впровадили тут від Майкрософту, то, що я казав, онлайн-інструмент в плані переглядача документів. Тобто в міській раді прикріплюють відповідь в форматі Word офіційно, а вона вже вивантажується тут. Тут її можна завантажити або переглянути одразу на сайті. Ось, ну, в принципі, і, звісно, як в любих петиціях, зараз це мейнстрім, можна поділитись цією петицією в соціальних мережах, там є можливість поширити через Facebook, Twitter, ВКонтакті. Цю систему використовують досить вже, ми запустили тестову її неділю назад. І зараз, як ви бачите, тільки з першого 90 чимось людей підтримали її. Тобто наразі скористувалися системою десь до 200 людей за одну неділю. Відправили нам кожен день, відправляють по 3 петиції в день. Тобто це досить популярний інструмент став в місті Чернівці.